Ігор на псевдопиріжок пішов до лав армії в третій хвилі мобілізації, влітку 14-го. Досі згадує перші бойові зіткнення із противником. Каже, там воювали точно не аматори-самоучки. Без страху тоді не було, від першого обстрілу. Ну, потім вже розуміли, що страшно. Ну, страх передавали, як би... Преодолевали тем, что надо выполнять долг, защищать, оборонять, наступать. Там профессионалы тоже, как бы, трактористы не умеют стрелять точно с артиллерии или танков, ПТУРа, по танкам точно попадать. Ну, там уже, как бы, наемники с Российской Федерации, ну и не только. Під час АТО доводилось брати в полон найманців з Росії та Білорусі. Після демобілізації пішов вже на контрактну службу до 17-ї танкової. З нагоди свята отримав відзнаку від Міноборони та грошовий сертифікат на 20 тисяч гривень за підписом очільника відомства. Грамоти, подяки та медалі. З нагоди Дня Збройних Сил привітали армійців зі складу 17-ї окремої танкової бригади. Керівництво підрозділу, а також представники міської та районної влади разом із волонтерами вручили бійцям більше сотні подяк та медалей. Це свято було засновано не тільки для того, щоб вітати військових, службовців, тих чи інших видах військ, але й для того, щоб підкреслити братерство і єдність між усіма Збройними силами України. Необхідність мати сильну і готову армію відчули на собі багато країн, в тому числі і Україна. Події на сході України довели, що країні необхідна боєздатна армія, тому довелося з руїн відновлюватись. У металургійній райраді з приводу Дня Збройних Сил України також нагородили та привітали бійців. Військовий комісар, голови металургійної та Товгинцівської райрад вручили 40 президентських подяк за участь в антитерористичній операції. Крім того, чотирьом бійцям комісар презентував чергові військові звання капітана. Я вдячний долі знайомства кожного з вас, але я не вдячний долі за обставини, за яких ми з вами стали пліч-о-пліч. Як було сказано, сьогодні день жалоби, паралельно і свято День Збройних Сил наше професійне. Тому хочеться і сказати і слова якби радості, і слова скорботи. Наступного року на оборону країни урядовці планують витратити 165 мільярдів гривень. З них 60 піде на підтримку діяльності Збройних Сил. Ще 16 вперше направлять на модернізацію озброєння та амуніції. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.